Я розумію, що для влади, для української, для Кабміна, для президента, навіть для мене, як для депутата, зараз залишити в кінці зими людей без опалення, без електроенергії, ну це буде найбільш велика біда, ніж там зараз завести якийсь там потяг з вуглем з цієї території. Але ця блокада – це симптом проблеми, які не вирішувалися вже декілька років. Коли нам у 2014 році, уряду Яценюка, наприклад, мені як парламентарю, розповідали деякі люди, і, до речі, з математичними розрахунками, що нам вигідно купувати газ в Росії, що «Газпром» в поганій ситуації, що зараз ми бачимо, що там вони будуть нам надавати скидку там в $150, чи в $200 навіть. Ну, уряд Яценюка прийняв політичне принципове рішення, що ми не можемо в стані війни з Росією закуповувати газ в агресора і залежати від газу з країни-агресора. І ми відмовились, так нам казали, що це неможливо. Але уряд Яценюка, наша Верховна Рада, ми відмовились від енергозалежності від Росії. Цю проблему треба вирішувати. І вирішувати не кійками там та розгоном блокади, а політично сідати, домовлятися, бачити підрахунки, думати, як на наступний сезон ми можемо уникнути цієї ситуації, як ми можемо диверсифікувати наші поставки вугілля. Бо ми не можемо закуповувати ресурси та залежати від фактично анклавів, які залежать від Росії. Оце ж ми даємо від нашої економіки, від нашої політики, від прийняття наших рішень у сфері оборони ключі до держави-агресора. Бо ми розуміємо, що так звані ДНР, ЛНР – це ніякі там не республіки, це окуповані території, які залежать від контролю Москви.